Київ посилює обмеження у зв'язку з епідемією COVID-19. Відповідно до рішення комісії з техногенно-екологічної безпеки, столицю віднесли до жовтої карантинної зони. Як повідомив мер міста Віталій Кличко, правила посилять через завантаженість ліжок у столичних медзакладах більш як на 50%. Нові правила наберуть чинності із понеділка, 17 серпня. Буде заборонено перебувати у громадських місцях та транспорті без масок, на вулицях ще й без документів. Не дозволятимуть самовільно залишати місця самоізоляції. Масові заходи – культурні, спортивні, розважальні чи релігійні – також під забороною. Організовувати їх на відкритому повітрі можливо буде лише за умови, якщо одна людина перебуватиме на площі не менше 5 квадратних метрів. Заповненість залів кінотеатрів та закладів культури може бути не більш як наполовину, а міський громадський транспорт має перевозити пасажирів виключно у кількості місць для сидіння. Віталій Кличко також наголосив, що з огляду на загострення кількості тяжких випадків перебігу захворюваності, Київ готує нові ліжка у медзакладах до нової хвилі коронавірусу.